Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, боїмося, що поки що залишається обітниця Божа, війти в його відпочинок не видавалося комусь з вас, що він спізнився. Бо й ми так само, як і вони, одержали добру новину, але слово, яке вони чули, не було їм корисне. Бо вони не пристали до віри тих, що слухали. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок згідно з тим, що каже. Я поклявся в моєму гніві. Вони не ввійдуть в мій відпочинок, хоча його діла були закінчені від сотворення світу. На одному місці він так сказав про сьомий день. Бог відпочив сьомого дня від усіх діл своїх. І знову на іншому місці. Вони не ввійдуть у мій відпочинок. Коли ж так воно є, що деякі у нього ввійдуть, а ті, яким перше було обіцяно, не ввійшли у нього через непослух, то він знову призначає якийсь день, сьогодні, кажучи через Давида, після такого довгого часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні його голос, не будьте твердими серцями вашими, бо якби Ісус новин увів їх у відпочинок, то не говорив би після нього про інший день. Отже, для Божого народу збережено відпочинок, бо той, хто увійде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як і Бог від своїх відпочив. Стараємося, отже, увійти в той відпочинок, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Бо слово живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проходить аж до розділу душі й тіла, суглобів та мозку, і розпізнає чуття та думки серця. Немає створіння, скритого від нього. Все наге і відкрите перед очима того, кому маємо дати звіт. Сьогодні, продовжуючи слухати слова Ісуса Христа у Євангелії, чуємо в літургії, як Господь запрошує християн, тобто своїх учнів, до особливої мудрості. Не планувати чогось наперед, але навчитися довіряти Богові. Знову чуємо це слово «довіра», яке супроводжує, яке апостол Павло, автор листу до євреїв, намагається неначе поставити лейтмотивом, головною думкою цих своїх роздумів про обітницю Божу і через те, чому вибраний народ залишився неначе, сам відійшов від цієї обітниці, сам перестав слухати. Насамперед пригадую два моменти. Перше – це коли Господь обіцяє вибраному народові, що проведе їх, тобто до місця свого відпочинку, йдеться про обіцяну землю. І чуємо відразу, що апостол Павло пригадує Ісуса Навина, той, хто впровадив в обіцяну землю, тобто впровадив вибраний народ, каже, що напевно далі народ залишився невірним, скоро пізніше, набагато пізніше, декілька століть пізніше, Давид буде знову говорити про місце відпочинку. І каже ще інші слова. Тобто це місце відпочинку буде характеризуватися іншим моментом. Сьогодні. Власне, це сьогодні, яке ми постійно в літургії намагаємося святкувати. Це сьогодні, яке приходить до нас із Писання. Сьогодні Бог до нас промовляє. Сьогодні Бог нас кличе. Сьогодні Він нас впроваджує
в землю свого відпочинку. Сьогодні Він нас веде до своєї приязні. Тому що Бог дає слово, тобто обіцянку, і цієї обіцянки ніколи не відмовляється. І ще інше, те, що апостол Павло пригадує, щоб показати вірогідність Божого слова, незаперечність його, коли каже, слово Боже є як меч, який січе в дві сторони. Тобто є загострений не як ніж з однієї сторони, але є загострений з обох сторін і розрізає. Тобто входить аж в саме нутро, входить, торкається самого серця. Господи Ісусе, Ти до нас промовляєш Твоїм словом, торкнися ним нашого серця, щоб воно також могло почути Твій голос, збагнути, чого очікуєш від нас, і з довірою проходити шлях, який Ти даєш перед нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.